Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі ТС1 в студії Мар'яна Лошак. І сьогодні ми говоримо про наступне. Канікулам бути і не бути. 12 із 27 ужгородських шкіл відмовилися від осіннього відпочинку. Власники автомобілів з газовим обладнанням зіткнулися з полегшенням. Після стрімкого подорожчання ціни на скраплений газ у вересні вартість цього виду пального зменшилася. Трагедія на залізничній колії. Під колесами електрички загинула дівчина. Синдром Дауна – не вирок, що заважає сонячним людям стати відомими та успішними. Завершився конкурс молодих художників «Срібний мольберт». Фаворитом заходу став вихованець Закарпатської академії мистецтв. Канікулам бути і не бути учні 12 із 27 ужгородських шкіл залишаться без осінніх канікул. Натомість зимовий відпочинок у цих закладах триватиме на тиждень довше. Рішення про це школи приймають самостійно. У навчальних закладах розраховують таким чином зекономити витрати на опалення. Думку вчителів та батьків вивчала Марія Лукей. Новини з провінції до столиці йдуть впродовж 3 років. Ось повідомлення 3-річної давності про відміну осінніх канікул в Ужгороді і мітингу, пов'язаного з цим. 24 жовтня 2016 року ця ж сама новина з'являється на одному із найбільш відвідуваних освітніх порталів країни. Помилкова сенсація поширилася мережею, але сьогоднішня ситуація дещо інша. Міськраду ніхто не штурмує, входи до шкіл ніким не перекриті. А питання, чи робити осінні канікули, навчальні заклади вирішують самостійно. До прикладу, з наступного тижня відпочинок розпочнеться в учнів Ужгородської спеціалізованої ЗОШ номер 3. Зараз діти набагато більше втомлюються, ніж раніше втомлювалися ми. У дітей більше кількість годин, які вони мають сидіти на уроках. У дітей велика кількість домашніх завдань. І тому 2 місяці зараз, попрацювавши нормально, вересень і жовтень, діти мають зробити невеличкий перепочинок. На противагу, у спеціалізованій ЗОШ номер 2 канікул не буде. Так вирішила адміністрація школи разом із батьками учнів. Мотивують тим, що більшість батьків зайняті на роботах, а дітей залишити без нагляду – ризиковано. Виняток зробили для першачків, які ще не звикли до шкільного режиму. Ну, вивчалася думка батьків так само. І більшість батьків сказали, що їм спокійніше, якщо діти будуть продовжувати навчання. Бо самі розумієте, що на сьогоднішній день і зайнятість на робочих місцях, і крім того, сам факт перебування, наявності роботи, то важливий для батьків, дуже важливий. Думки батьків щодо того, чи потрібні осінні канікули школярам, розділилися. Однозначно потрібно, причому будь-кому, від першого по останній клас. Ця тижня, вона все-таки потрібна для того, щоб все-таки немножко відключитися від цієї рутини ежедневної. Думаю, потрібно. Розумієте, комусь є дитина кудись пристояти, бабушка, дідушка. В моїх случаях у мене робота по 12 часов. Якщо чесно, мені його нікуди пристроїти. Перших четвертих класів нехай би йшли зараз на канікули, а вже старші класи нехай би були зимні канікули, тому що ми самі не знаємо, яка буде погода, які будуть зміни. Загалом від осінніх канікул відмовилася майже половина ужгородських шкіл. Робочий тиждень компенсується довшою тривалістю зимових канікул. Власники автомобілів з газовим обладнанням зітхнули з полегшенням. Після стрімкого практично вдвічі подорожчання ціни на скраплений газ у вересні вартість цього виду пального у жовтні трохи зменшилася. Однак впевненості, що ціни знову не поповзуть вгору, немає. Що впливає на ціну, досліджувала Наталія Качмар. За останній час суттєво збільшилась кількість автомобілів на газовому пальному. На скраплений газ перейшли понад 40% автомобілістів. Саме низькі ціни на цей вид пального у порівнянні з традиційним спровокували сплеск переобладнання автівок. Водії вважають газ економічно вигідним. Заправка, залежно, 300-350 гривень. І виїжджаю до 400 кілометрів, 450. Завісимо, якщо городський цикл, то менше. А якщо на трасі, по трасі, то 450 кілометрів у мені повний бак, а в баку 37-35 літрів.
На Закарпатті ціну на пальне формують кілька чинників. В першу чергу на неї впливає віддаленість області від нафтопереробних заводів та баз транспортних компаній, які перевозять скраплений газ. Впливає на ціни і наближеність краю до кордону. За останніми даними, в області зареєстровано 254 заправки. 12 з них обладнані автоматизованими газонаповнювальними компресорними станціями. У собівартість газу включаються і транспортні витрати, це по-перше. А по-друге, область, яка межує із за кордоном, у нас йде великий потік транспорту. І скраплений газ, якщо він був придбаний у 2-3 місяці тому, ціна на нього буде трошки менша. В зв'язку з великим оборотом нам приходиться частіше придбавати газ, і тому ціни на нього більше вони ростуть, бо є великий попит. Усе пальне, в тому числі і скраплений газ, який потрапляє на закарпатський ринок, закуповується за оптовими цінами. Вона формується під час аукціонів, залежить від ціни на нафту на світовому ринку та курсу долара. Українська, правда, універсальна біржа проводила такі торги, то скраплений газ вже коштував за тонну 17 623 тисячі за тонну. В цей період часу, коли взяти минулі роки, це було десь 9 тисяч. Тобто скачок пішов. І я, власне, говорю, що цей скачок пішов саме в опті. Тобто ми не можемо говорити про розрив, бо в розрибі не дуже великі накрутки, а іменно в оптовій ціні, тобто вже ціні на, там в Києві на аукціоні. Спеціалісти в галузі економіки прогнозують, що вартість скрапленого газу для автомобілів продовжить зростати. Це змусить водіїв затягувати паски. Поки що ціна на газ тримається в межах 10-11 гривень. Триває прийом заяв на оформлення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Тим, хто має намір її оформити, необхідно подати в управління праці та соціального захисту населення відповідну заяву та декларацію за минулий рік. Допомога призначається на 12 місяців з дня подачі заяви, але не довше, ніж до кінця опалювального періоду. Тим, хто вже оформив субсидію, додатково проходити процедуру не потрібно. У тих мешканців міста Ужгорода, в кого була на даний час субсидія і закінчується, повторно до нас звертатися не потрібно. Призначення субсидії на новий період ми призначаємо автоматично. Варто звернути увагу на те, що якщо в людини за цей період відбулися зміни у складі сім'ї чи людина зареєструвала опалювальний прилад, то нас про це треба повідомити. П'ятьох нелегальних мігрантів, які намагалися перетнути кордон України з ЄС, затримали прикордонники відділу Косино Мукачівського району. Двох порушників без документів зупинили за 50 метрів від лінії кордону. Нелегали назвалися громадянами Бангладешу та запропонували військовим хабар у розмірі $1000. Прикордонники від грошей відмовилися, а затриманих доставили до відділу прикордонної служби Косино. Про факт спроби підкупу повідомлено представників Нацполіції. Також напередодні прикордонники цього ж відділу затримали трьох подорожуючих із Гвінеї, Кот-д'Івуару та Камеруну. Двоє з них не мали документів, ще один мав посвідку, яка давала йому право тимчасово проживати в Україні. До реанімаційного відділення Венграївської районної лікарні було госпіталізовано двох дітей віком від 1 до 9 років, яким стало зле після вживання страв з грибами. Після обстеження діагностовано у старших дітей гострий гастрит, спровокований вживанням грибів, а у молодшої дитини – функціональний розлад шлунку та гострий фарингіт. Зараз всі діти знаходяться у лікарні. Стан їхнього здоров'я задовільний. Медики наголошують, дітям до 12-14 років не рекомендується вживати гриби. В дитячому організмі відсутні ферменти, які допомагають засвоювати гриби, тому їх вживання може спровокувати кишкові розлади, біль у шлунку та інші небезпечні порушення травлення. На Закарпатті кількість захворілих на грип та гострі респіраторні інфекції збільшилася на 2%. За минулий тиждень до медичних закладів звернулося більше 3000 осіб. Проте медики спостерігають зниження інтенсивності епідемічного процесу. До кінця жовтня у всіх аптеках мають з'явитися вакцини проти грипу. Лікарі радять робити щеплення впродовж усього сезону. Принагідно хочу нагадати, що ми отримали інформацію від Міністерства охорони здоров'я, що зараз в Державному експертному центрі проходять реєстрацію такі вакцини проти грипу, як ваксігрип, спліт виробництва Sanofi Pasteur Франція і GC-Flu виробництва Корея. І дані вакцини вже до кінця жовтня обіцяли нам з'являться в аптеках наших міст. І
Я би принагідно рекомендувала всім людям, які мають бажання, які відносяться до груп ризику, не зволікатися і зробити щеплення проти грипу. Рекомендовано робити у серпні-вересні, проте ніколи не пізно провакцинуватися, так як імунітет виробляється 2-3 тижні. Тобто, і так як у нас епідемічні підйоми ми спостерігаємо на початку року, наприклад, на перших тижнях минулого року, то ж це зовсім не пізно. Щеплення йде власним коштом і по бажанню. Тобто я маю таку інформацію, що на Україну зараз ввезли близько 150 тисяч доз. Ми тепер були на нараді і сказано було, що якщо буде така потреба, буде багато бажаючих, то в принципі вакцину можна буде дозакупити і привезти. З початку року в Україні діє проект, спрямований на координацію донорів крові з усієї країни. Автоматизована програма Donor.ua дає змогу швидко налагодити контакт між тим, хто потребує крові, та тим, хто може нею поділитися. На сайті розміщено інформацію про групу крові, резус-фактор, медичний заклад, стать, місце проживання і інші важливі фільтри, що дозволяють підібрати для реципієнтів рекомендованих донорів і навпаки. Закарпатці вже долучилися до мережі, активно поповнюють базу даних та пропагують переваги донорства. Ми співпрацюємо з нашою станцією переливання крові, тому що у нас є одна мета – це забезпечити всіх наших хворих, які потребують кров, цією кров'ю, тобто якісною кров'ю. Зараз є завжди, здебільшого проблема – це все-таки з кров'ю, яка має мінус, резус-фактор, зокрема, це перший мінус. Зараз, на даний момент, на станції переливання крові є дуже потрібно другу мінус. Тобто ми закликаємо, хто має другу мінус, прийти на станцію, здати кров, так? Тобто часто дуже буває третя мінус, а також третя плюс, що дуже потрібно. Трагедія на залізничній колії. Під колесами електрички загинула дівчина. Все сталося 23 жовтня близько 21 години біля села Оноківці Ужгородського району. 22-річна ужгородка разом зі своїм знайомим після відпочинку в ресторані вигулювали собак. Біля місцевої АЗС вирішили перейти залізничну колію і потрапили під колеса потяга. Хлопець вижив, а дівчина від отриманих травм загинула. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження. Всі обставини нічної трагедії з'ясовують слідчі. Молодий чоловік не зміг чітко вияснити, він був у стані, скажімо так, чи то шока, не міг пояснити точної причини, але попередньо нами встановлено про те, що вони присіли на залізнодорожню колію і фактично не встигли, і є інформація, що були у них якісь, чи то навушники, чи то ще щось на голові, не почули, як їх рухався поїзд. Молодий чоловік зумів відскочити, а дівчинка хотіла ще потягнути свою собаку, яка була там на железнодорожному полотні. Як наслідок, їй вдарило в плече, в руку і в голову, і сталося те вже дуже прикра, дуже трагедія. У понеділок у селищі Дубове Тячівського району поховали захисника України, учасника АТО Миколу Федоришина. 35-літній чоловік служив гранатометником у складі 128-ї бригади у зоні бойових дій як контрактник. 12 квітня цього року під час нанесення наряду біля шахти Бутівка під Донецьком ворожий снайпер всілив бійцю у голову, але хлопцю вдалося вижити. Його врятували хірурги клініки імені Мечникова у Дніпрі, тож наприкінці квітня військовий повернувся до родини на Тячівщину, але згодом поранення, отримані на війні, нагадали про себе. Почалися проблеми з кишечником. Бійця намагалися врятувати в Мукачівському госпіталі. Потім він проходив реабілітацію у санаторіях, але 22 жовтня серце Миколи Федоришина зупинилося. Висловлюємо співчуття рідним та близьким героя. Жовтень у світі вважають місяцем інформування про синдром Дауна. Час, коли варто розвіювати міфи та ламати стереотипи щодо сонячних людей. Серед них є відомі актори, ресторатори, громадські діячі та вчені. Своїми вчинками вони доводять, синдром Дауна – не вирок. Про сонячних людей, які живуть поруч із нами, розкаже Анастасія Соболєва. 7-річна українська дівчинка з синдромом Дауна підкорює інтернет. Софійку покинули батьки відразу після її народження. І вже з дитячого будинку дівчинку вдочерила американська родина, яка на той час мала біологічного сина також з синдромом Дауна. Батьки називають Софію принцесою. Вони ведуть власний блог своєї родини, сподіваючись, що він стане корисним для інших батьків особливих дітей.
Софійка та її братик доводять, боятися синдрому Дауна не варто. Незважаючи на свою особливість, вони займаються усім, чим хочуть. А це Оля із Закарпаття. Їй усього 4 роки. На заняттях з психологом радіє своїм маленьким перемогам. Тут важливо, щоб не зволікати час, і чим раніше з такою дитинкою починати займатися, тим раніше в неї можуть з'являтися певні навички. За успіхами донечки тихенько в куточку спостерігає мама. За десятки кілометрів раз на тиждень вони їздять в дорогу життя. Займатися треба та й усьо. Результати, звісно, не зразу показуються, потихоньку. Їсть саменька в нас, і вилочку, і ложечку, і п'ять кружечки в нас. Жінка зізнається, про особливість своєї донечки дізналась після її народження. Ді не знали, що робити, нам казали, що оставляти. Ну, ми не хотіли оставляти, ми вирішили, яку Бог нам дав таку дитину, таку будемо виспитувати. Через те, що в рідному селі дівчинку не прийняли сусіди, родина змушена була змінити адресу. І не жалкують. Тут в Олі з'явилися нові друзі, які приймають її такою, як вона є. Тут дуже плюс іде, що ми вийдемо на вулицю, діти не тікають, граються, діляться ігрушками. Свою особливість не приховує й 21-річна Ліда. Дівчина справжня помічниця мамі. І в хаті прибрати, і їсти приготувати. В медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя» Ліду вчать бути справжньою господинею. Вони вчаться себе обслуговувати, вони вчаться самі собі їсти готувати, вони вчаться батькам допомагати. Та найбільше Ліда любить дивитися відео про весілля та вишивати ікони. Я от замітила, що вона все просить ікони. Вона вже не знаю, скільки додому собі одну маленьку вишила, і от теж вже їй давали, що вона вишивала, і це мені найбільше подобається. Мама Ліди розповідає, донька ходила до звичайного дитячого садочка, навчалася у школі. Тепер мріє працювати, аби почувати себе потрібною суспільству. Я років 8 назад була в Данії і зайшла в супермаркет, і там хлопчик з синдромом Дауна працював, розкладував в супермаркеті продукцію на полички. Чомусь я бачу її в якомусь супермаркеті, вона би могла викладувати цю продукцію. Річ заходить не в грошах, що кажуть, от, щоб мені, я казала, кажу, мені не треба її грошей, просто із-за того, щоб вона відчувала себе реалізованою, що вона потрібна для суспільства. Ну, наше суспільство поки що не готове. За кордоном вже давно люди з синдромом Дауна стають успішними та відомими. Наприклад, громадська активістка Карен Гафні змогла переплести Ла-Манш. Іспанський актор Павло Пінеда – викладач, бакалавр мистецтв, а також має диплом в області педагогічної психології. Тім Харріс – успішний ресторатор, який пропонує своїм відвідувачам, окрім традиційних страв, безкоштовні обійми. Людям із синдромом Дауна не потрібне особливе ставлення. Їм просто необхідно бути задіяними у звичайному житті, щоб їх зрозуміли та прийняли такими, як вони є. Завершився конкурс молодих художників «Срібний мольберт». Журі визначило переможців. З-поміж майже 150 картин мали обрати тільки 9. По 3 в кожній номінації. Справа не з легких, адже юні художники на конкурсі показали високий рівень майстерності. Зібралися журі з 9:30 години і обговорили принцип визначення переможців. Затвердили це протоколом і розпочали роботу по кожній номінації окремо. Якраз оті, що вже залишились, вони дуже наближені один до одного, але ті, що виділились, їх якраз менше. От, наприклад, в портреті, мені здається, що саме 3 було найсильніших. Вихованець Закарпатської академії мистецтв Тарас Годван став безперечним фаворитом конкурсу. Він виборов аж 3 нагороди в номінаціях «Портрети, міський пейзаж» – перше місце, а в номінації «Пейзаж» – друге. І хоча брезотворчим мистецтвом хлопець займається не більше 10 років, його роботи мають великий успіх, який він сам пояснює невпинним бажанням самовдосконалення. Секрету насправді ніякого нема, треба потрібно працювати дуже-дуже багато. Кожен день, і результати будуть. Напевно, праці вкладаю, все, що я вкладаю. Бути художником, перш за все, це працювати, але не забувати про те, що кругом нас є іще інше життя. Тому якось треба ділити, межі знати. Цим завершуємо. В студії працювала Мар'яна Лошак. З побажанням гарного вечора. Туристів нашого телеканалу прощаюся з вами. На все добре.